Всім привіт! Потрібно підключити двигун з пральної машини. Отакий двигун, це двигун з пральної машини Ріга колись була. Ось, є 4 проводи на цьому двигуні. Тобто, одна обмотка робоча, одна пускова. Як розібратися, де яка? Робоча з меншим спротивом. Для цього беремо мультиметр і міряємо, яка обмотка робоча, яка пускова. Виставив мультиметр в режим вимірювання опору 200 Ом. Продзвонимо обмотки. Спочатку червону, дивимося, що покаже. Показав 10,8 Ома. Тепер перевіряю червону з чорною. Нічого не повинно бути. Нічого нема. І з четвертим чорним також нічого нема. Перевіряємо чорну обмотку. Так. Так. Чорна 17,4 Ома. 17,5 Ома. Чорна. Тобто обмотка з меншим спротивом, з меншим опором. Обмотка з меншим опором – це робоча. Обмотка з більшим опором – пускова. Як їх потрібно підключати? Беремо вилочку з дротиком, робочу підключаємо наглухо до мережі. Вона не буде відмикатись, постійно буде в мережі. Ось. А пускову підключаємо один дріт наглухо, а цей дріт інший, пусковий, буде так підмикатися і відмикатися в момент пуску. Тобто, щоб запустити, торкнулись, він запустився, і все, він повинен бути відімкнутий. Це так в теорії. Зараз будемо підключати це все діло через кнопку. Зверніть увагу, є два види кнопок. Зверху вони одинакові, але якщо заглянути в механізм, то ці кнопки різні. В чому різниця? Ось кнопка. Замикаємо, і центральний контакт, коли відпускаю, розмикається. А оця кнопка. Замикаю, і всі контакти залишаються на місці. Тут, бачите, нам потрібна отака кнопка, щоб центральний контакт, коли ви відпускаєте, розмикався. Така кнопка не підійде для підключення двигуна пральної машинки. На кнопочку ставимо перемичку між центральним контактом, той, який відмикається, і якимсь правим або лівим. Ось стоїть перемичка. Беремо мережевий дріт, під'єднуємо один провід в правий контакт, інший провід в лівий контакт кнопки. Ну, центральну з перемичкою також треба зажати. Тобто у нас перемичка з'єднує центральний контакт із одним із дротів мережі. Так, тепер під'єднуємо мотор. Робочу обмотку на правий-лівий контакт кнопки. Тобто червона обмотка робоча правий і лівий, мережа правий і лівий, перемичка на центр. Пускову обмотку, чорні дроти, підключаю один на контакт разом із робочою обмоткою.
А інший кінець пускової обмотки підключаю на центр. Що маємо? Робоча обмотка, пускова обмотка на правому контакті кнопки, пускова обмотка, чорний дріт на центральному контакті кнопки, робоча обмотка на лівому контакті кнопки. Це дроти від мережі і перемичка на центральний контакт. Отак от повинно бути підключено. Зверніть увагу, що підключаю пускову обмотку на той контакт, який не зімкнутий перемичкою з центральним. На той контакт, який не з'єднаний перемичкою з центральним. Тому що якщо підключимо пускову на цей контакт, на лівий кнопки, то працювати нічого не буде. Ось.